Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Акція на підтримку військовополонених. Понад 50 українців стали учасниками 78-ї акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. 700 виїздів на передову. Про те, з якими небезпеками стикається волонтерка та як її зустрічають на передовій. Картини написані на передовій. Виставку «Анатомія броні» відкрили у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Понад 50 українців стали учасниками 78-ї акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Це рідні військовополонених, безвісти зниклих і містяни, які прийшли задля їх підтримки, розповіла Суспільному координаторка акції Леся Стебло. Каже, сьогодні усі разом радіють за одну з учасниць щотижневої акції. Вчора відбувся обмін і ми також раділи разом з нашою учасницею, з пані Вікторією, якої чоловік повернувся з полону. Це більше 20 місяців. Він був у полоні, представник саме морської охорони з міста Маріуполь. Наразі зараз дружина поїхала до нього в Київ, а ми продовжуємо нашу боротьбу, тому що надзвичайно важливо розповсюджувати інформацію для того, щоб не тільки українці це бачили і підтримували, але й щоб світ і ті країни-гаранти, які давали обіцянки, щоб вони докладали максимум зусиль і повертали наших військових з полону і також повертали наших цивільних. Чекаю рідну людину також, яка безвісти зникла під Бахмутом. І хочу сказати, що кожен обмін, який відбувається, обмін полоненими, це надія кожній сім'ї, яка чекає безвісти зниклого захисника чи захисницю. Надія, що в цих списках обміняних ми побачимо свої знайомі прізвища, або в списках, які з'являться згодом, ми побачимо, що наші рідні в полоні. Тому чекаємо. Наступну акцію, зі слів її координаторки, заплановано у Хмельницькому на 16 лютого. Вони вже кажуть, Боже, ти приїхала, це ми як вдома побували. Вони не хочуть нас відпустити. Вони та побудь на чаю наливають, та поїж. Щотижня від початку повномасштабного вторгнення їздить з Ярмолинець на схід, каже Наталія Бранда. Загалом, каже, на передову їздить з літа 2014-го. Перша поїздка наша, ми їхали одне село наше, друге село Орків, і так ми так проїжджали. Добралися до наших хлопців, це було у нас під Саур-могилою. Хлопці без води, без їжі. Вони збирали русу, і щоб пити кульочки, ранішну русу збирали. Отак ми починали їздити. У дорозі проводить від 4 діб до тижня, розповідає волонтерка. Багато передач: Запорізька, Донецька, Луганська, там кусочок, там пару передач, і Харківська область, наша третя танкова, наша рідна, то дуже багато, майже по всьому периметру. Оці були морози, ми в бусах ночуємо. Не хочемо хлопців підставляти і самі. Приймаємося за своє життя, бо ми живі більше зробимо. Каску з віночком на панелі волонтерського бусу називає своєю візитівкою. Мене вже пізнають по касці, якщо ви бачили, там в мене в машині стоїть і говорять, горлочка наша прилетіла. Торік, 24 грудня, у їх машину посілив дрон, пригадує Наталія. Ми попали в час яру, нам просто хлопці вийшли з позицій і скинули точку, щоб ми поїхали. І ми так попали. Там, друг, вертайтеся назад, ми зупинили машину і різко розвернулися. І нас дроном вгатили взаді, трошки зад побило, колеса, ну багато, заклинило, круче, але нормально. Слава Богу, що живі. Пощастило вціліти і минулого тижня, каже волонтерка, на Харківщині. Ми заїхали до хлопців, великий бурлук, вони говорять, Наталя, переночуйте в нас нібито, поставте машину, переночуйте в ангарі. Я відмовилась, кажу, в мене ще залишилося дві передачі, я трошки далі під'їду, може там заночую. Ми поїхали, і тут вночі прилетіло, там, де ми мали ночувати. Отак, ми, мабуть, берегло життя нам. За словами Наталії Беренди, аби завантажити авто усім необхідним, співпрацює з благодійними фондами та іншими волонтерами. Голова одного з них Ігор Поліщук каже, передає на фронт перев'язувальні матеріали. Зараз підгружає медичні засоби, які поїдуть на схід. Разом з нашою колегою, волонтеркою, яка неодноразово їздить і часто їздить на схід, з Наталією Берендою. Ці медичні засоби ми відправляємо сьогодні на передову.
Волошині Хмельницької тергромади довантажує бус консервацією Віра Вовк. Огірки є, це і помідори засолені, і квашені, і мариновані, це і салати різні, це і гриби, це тушонка риб'яча, це тушонка м'ясна, це сама риба, ви бачили, я вам показувала, то ми з нею робимо тушонки, це там меду є багато, там є сушня. Цього разу додають для бійців 150 хімічних грілок, каже староста Олешина Валентина Мазалюк. І відкривають оцей легенький штуцер, дотик з пальчиком, і ця суміш перетворюється в кристал. 4 години буде гріти чи в кишені, чи в спальному мішку. Десь мають кип'яток, кидають на секунду і знову користують. 40-разове користування. Довантажились ущерть і виїхали. Цього разу, за словами Наталії, як і зазвичай, у Запорізьку, Донецьку, Луганську та Харківську області. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Акцію «Серце в броні» започаткували волонтерки громадської організації «Український жіночий батальйон». Про це розповіла її засновниця Альона Данілова. За її словами, мета «Серця в броні» – збір коштів на закриття запитів українських захисників. Організовують таку акцію вдруге. Цього року ми підійшли ґрунтовніше. Мета цієї акції, щоб люди купували онлайн валентинки, бо ми знаємо, що невдовзі день закоханих. І це прекрасна можливість надіслати листівку для своїх друзів, знайомих, побратимів на фронт або просто коханих людей, які зараз воюють. І ціна валентинки абсолютно символічна – 50 гривень. Який алгоритм дій? У соціальних мережах Українського жіночого батальйону є закріплений допис, під яким потрібно написати слово «Валентин». Далі бот вам надійшла інформацію про те, що ви можете обрати ту чи іншу валентинку. Відповідно, ви обираєте, яка вам більше подобається. Далі з вами контактує менеджер. І 14 лютого або ми самостійно відсилаємо валентинку, або ви можете це зробити. За словами Альони Данілової, зібрані кошти спрямують на закриття потреб військових, зокрема для закупівлі дронів. Громадська організація «Український жіночий батальйон» – це команда з понад 50 жінок різних професій, об'єднаних допомогою українським військовим. Презентація виставки «Анатомія броні» українського художника з Тернопільщини Олега Дроботського відбулася у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Представлено роботи, написані ним на передовій, розповіла наукова співробітниця Світлана Крижановська. 28 робіт художника у 3 кольорових гамах. Зеленій кольоровій гамі, яка символізує техніку. Воєнну техніку. Також червоні, яка символізує людську плоть, кров, гибель. А також сіру – це вибух емоцій. Автор робіт загинув рік тому, розповідає Світлана Крижановська. Був стрільцем-санітаром, мав позивний художник. Він воював з першого в АТО 2018 року. А 6 березня 2023 року його життя обірвалося в Оріхово-Василівка, в селі, що на Донеччині. За словами Світлани Крижановської, представлені роботи психологічного характеру, створені в умовах бойових дій. Те, що переживав художник-боєць, от він відтворювався на плотні. Заступниця директора краєзнавчого музею Наталя Мовчан каже, сіра серія полотен демонструє емоції і думки солдат. Ці картини показують нам те, що для солдатів війна не закінчується тоді, коли вони повертаються з передової в тил. Вона для них ще триває. І дуже важливо, щоб ці емоції, ці думки, які їх гнітили там на фронті, на передовій, під час бойових дій, щоб вони могли вийти. Виставка картин Олега Дроботського триватиме у краєзнавчому музеї впродовж 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.